Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі в режимі нон-стоп. Ми далі інформуємо про ключові перемоги Збройних сил України. Зараз до нашого ефіру долучається Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, я вас вітаю. Доброго дня. Так, дякую, що долучаєтеся до ефіру. Давайте говорити передусім про роботу Національної поліції. Я розумію, що зараз вона в умовах воєнного часу працює. Які зараз додаткові, можливо, повноваження є у правоохоронців? Ну, ви знаєте, зараз, по суті, ми єдине ціле, що Нацгвардія, що поліція, що Збройні Сили України, ми всі працюємо разом, що тероборона, ми всі працюємо разом і працюємо в посиленому режимі. Тому якихось додаткових повноважень, в принципі, додаткове навантаження. Повноважень, в принципі, зараз не потрібно. Чи є інформація про втрати серед особового складу Нацполіції? Так, вони, в принципі, є. Тобто ми їх публікуємо, ну, але зараз в даному випадку, тобто це прерогатива не моя, це озвучувати, тому, на жаль, я в принципі це має озвучувати інша людина. Тобто, в принципі, да, звичайно, є втрати, але ви розумієте, Міністерство внутрішніх справ – це не тільки поліція, це Нацгвардія, це ДСНС, тому в даному випадку, в принципі, ми рахуємо спільно і, ну, окремо виділяти, ну, і неправильно, напевно. Так, ось, наскільки я знаю, Генштаб звертався до українців, зокрема, до засобів масової інформації, не публікувати в реальному часі там обстріли житлових будівель в українських містах, аби окупант не знав про власні перемоги. Ну, не тільки про це, тобто, власне кажучи, я хотів би звернутися абсолютно до всіх ваших глядачів, це не одна з важливих оголошень, коли йдуть обстріли, не публікуйте відео безпосередньо прямо от під час обстрілів. Це дає можливість підкоригувати ворогу свої неточності. Тому в даному випадку просто прохання відразу нічого не викладати в прямий онлайн-доступ. Так, і хотілося б дізнатися, яка ситуація з представниками поліції саме у тих містах, де зараз російські військові, зокрема ось у Херсоні, повідомляють про те, що окупанти повністю зайняли будівлю обласної облдержадміністрації. Чи є там поліція? Ну, ми стараємося завжди виводити наших співробітників, тобто, в принципі, організовано разом із Нацгвардією, разом із військовими, по можливості із теробороною, тобто ми захищаємо. І потім, якщо ми розуміємо, що ситуація стає критичною, ми стараємося виводити наші частини, щоб вони не знаходились на цих територіях. Тобто, щоб, ну, і в принципі, співпраці з окупантом ні в Херсоні, ні в яких інших містах немає. Також у перший день війни Антон Геращенко повідомляв, що не було жодного випадку крадіжок. Зараз, коли люди масово їдуть з нашої країни, коли залишають свої домівки, я думаю, тут вступають у свою дію мародери. Чи можна сказати, скільки зараз взагалі таких ситуацій по Україні, чи поки що статистика не ведеться? Ну, в принципі, якоїсь загальноукраїнської статистики немає. Ми можемо оцінювати, що це випадки, що кількість йде вже на десятки випадків. Але я хотів би заявити на всім вашим глядачам про те, що ні тероборона, ні поліція, ні Нацгвардія, ні Збройні Сили не можуть відрізнити диверсанта від мародера. Тому, в принципі, всі ті, хто планує займатися мародерством, вони мають зрозуміти, що інколи їх сприймуть як мародерів, а їх інколи можуть сприйняти як диверсантів з усіма відповідними наслідками воєнного часу. Тобто, за умовами воєнного стану, по суті, фізична ліквідація на місці, так? За умовами воєнного стану немає часу розбиратися з тим, що відбувається. Тому, в принципі, звичайно, ми стараємося йти в межах закону, але ще раз кажу, що в цих випадках дуже складно відрізнити, де диверсант, а де мародер. Тим більше ми бачили достатньо багато відео про те, як російські військові
обкрадають і мародерствують в наших окупованих територіях. Тому в даному випадку всі ті, хто хочуть мародерствувати, вони повинні пам'ятати. Відрізнити мародера від диверсанта дуже часто, дуже складно. Тому, якщо їх просто роздягнуть і прив'язують до штопа, вважайте, що вони діляли сухими спугами. Так, особливо в Херсоні ми бачили, як російські окупанти просто ходили від магазину до магазину, крали їжу, крали побутову техніку. Таке відчуття, наче з голодного краю. Ну, по суті, воно десь таке є. Так, це абсолютно правда. Тобто те, що ми бачимо, те, що ми чуємо по свідченнях воєннополонених, фактично їх залишили без їжі, фактично їх залишили тут без теплих речей. Тобто російська, ну, в принципі, про що ми говоримо? В принципі, це перша в світі, взагалі за 6 тисяч років, скільки існує писемні згадки про війни, це перший випадок взагалі в історії людства, коли протилежна сторона відмовляється забирати свої трупи. Ніколи в житті, в жодній війні світу нічого подібного не існувало. В всякому разі, з ким би я не говорив з істориків, ніхто нічого подібного навіть теоретично пригадати не зміг. А хто прибирає трупи російських військових зараз? Наші. Наші, в принципі, прибирають, складають в морги, в відповідні місця, де їх можна утримувати. Так, пане Вадиме, щодо комендантської години, яка вводиться, ну, введена по всій території нашої країни, існують такі певні, не знаю, чи то провокації, чи не провокації, коли, ну, звичайні люди після введення комендантської години вирішили десь піти або поїхати по місту, їх зустрічають на блокпостах, вони ведуть себе нерозумно, провокуючи, і були вже такі трагічні випадки, коли їх розстрілювали, приймаючи за диверсантів. Ну, я можу звернутися тільки до всіх людей, які мають хоч трошки голови на плечах. Комендантська година – це комендантська година. Йде війна. Тобто для всіх вас, для безпеки вашої робиться ця комендантська година. Якщо ви вважаєте, що ви... ну, тобто, в принципі, в мене прохання до всіх – залишайтеся вдома. Тому що справді в цей момент відрізнити цивільну людину від диверсанта неможливо. Тому, іще раз, велике прохання до всіх – залишайтеся вдома, в своїх домівках. І, в принципі, нічого страшного не буде, якщо ви до ранку посидите в приміщеннях. Так, абсолютно з вами погоджуюсь. Дякую вам дуже, пане Вадиме, за те, що долучились до ефіру лайв-студії. Спасибі. Дякую. За те, що також Національна поліція боронить нашу державу. До останнього ніхто не збирається здаватися. Більше того, Генштаб Збройних сил України інформує про те, що з режиму оборони ми переходимо тепер у режим контрнаступу. Ось такі хороші новини, дійсно, перші дні, коли ворог напав жорстоко, ворог напав неочікувано, нам доводилось оборонятися, захищати свою землю, а вже зараз ми можемо йти в контрнаступ і відвоювати ті міста, в яких знаходяться російські окупанти. Тільки разом і тільки до перемоги. До речі, щодо російських окупантів, вони вже навіть не приховують, що їм давали наказ стріляти по житловим будинкам, стріляти по мирному населенню. Давайте ось послухаємо одне з таких зізнань. Євгеній Олександрович, 1928 року народження, ВЧ 12265, ПЛНР. До 4 числа, февраля месяца, нам был получен приказ выдвинуться в город Счастье. Мы выдвинули из города Счастье. Завязался бой на мосту. Мы прорвались, отъехали к месту назначения. Потом Алатов Михаил Григорьевич отдал приказ разделиться две машины в составе моей, которые должны ехать вниз. Должны были занять оборону, несмотря ни на что, и стрелять во все, что движется, также и мирные жители. Мы выдвинулись, вам был дан приказ стрелять мирных жителей? Так точно. Дальше продолжайте. Мы выдвинулись вперед, были выстрелы, но куда они летели, я не видел, потому что я механик-водитель, у меня комплекса не видно. Мы подъехали... Да, я хотел убежать, но сзади стоял заряд-отряд. Вот
Если бы я вылез даже с машины, они бы меня застрелили. Посмотрел отряд из кого? Я не знаю этих людей, но знаю точно, они были комплектованы белыми повязками. Это РФ, войска? Я не знаю, правда не знаю. Как они выглядели? Ну, довольно-таки солидно одетые. Какие-то опознавательные знаки? Не было у них ничего. Повязки? Повязки белые, как и у нас были. Хорошо, спасибо. Ну, бачите, таких відео насправді вже є достатньо, і вони стануть хорошою доказовою базою у Газі. І знаєте, ось військові так не вчиняють, коли гатять по житловим будинкам, гатять по мирному населенню, гатять по дітям. Так вчиняють тільки російські терористи і, власне, президент України Зеленський в одному з нещодавніх звернень сказав, що після того, що Росія зробила з Харковом, це вже не країна-агресор, це вже країна-терорист. Тим часом є інформація для одеситів, які збираються виїхати з нашого міста. З Одеського залізничного вокзалу сьогодні відправляються потяги до Львова та Ужгорода. До Львова потяг відправиться о 19 годині, до Ужгорода о 22:30. Всі бажаючі можуть скористатися цією можливістю дібратися туди безкоштовно. Також мережа клінік «Добробут» створила благодійний фонд та готова допомагати нашим захисникам. Цитата: «Ми планували розвивати медичну освіту, проводити високотехнологічні операції і просувати ідеї здорового способу життя, та війна змінила наші плани», кажуть у компанії. Також у п'ятницю, тобто завтра, в режимі онлайн відбудеться засідання 12-ї позачергової сесії Одеської обласної ради. Вона буде проходити, знову ж таки, зазначу, в режимі онлайн. І щодо російських військових, більша частина з яких просто здаються в полон, не бажаючи воювати проти українців, і звертаючись до росіян, вони кажуть про те, що треба робити все, аби зупинити цю війну. Давайте ось послухаємо одне з таких звернень. Як до тебе віднеслись після попадання в плен? Віднеслись дуже добре. Оказали першу медицинську допомогу. Накормили і напоїли. У тебе є бажання воювати проти українського народу? Ні, у мене немає бажання воювати проти українського народу. Что ты хочешь сказать своим гражданам, которые сейчас воюют против Украины, и тем, кто находится на территории Российской Федерации? Я хочу донести этим видео, чтобы жители вышли на улицы, начали протестовать, разнесли это видео сообщение в массы, потому что надо прекратить войну, она никому не нужна. На обеих сторонах гибнут люди, причем неповинные люди, которые не хотят войны, которые были в немедленном. Уничтожают мирных граждан. Бомбят города. Так не может продолжаться. Пожалуйста, остановите эту войну. Поверьте на слово. То, что здесь происходит, словами не описать. Это просто ужас. Ось саме такі кадри мають показувати на російському телебаченні, а не казати про якусь відому їм спецоперацію. Це війна Росії проти України. Тут гине мирне населення, тут гинуть діти. І дуже хотілося би схаменулися і залишили нашу територію, пішли на Росію. Робіть у себе все, що завгодно. Нас не чіпайте. Тим часом ВМФ Російської Федерації займаються піратством і тероризмом. Про це кажуть у Державній прикордонній службі України. А прикордонники звертають увагу, що ВМФ Російської Федерації, не маючи ні краплі честі, займаються піратством, тероризмом та розстрілом цивільних. Так, 2 березня росіяни вбили громадянина Бангладеш на судні, що перебувало на рейді біля Миколаєва. Окупанти захопили в заручники суховантаж «Хелт» під панамським прапором. При цьому судно «Хелт» росіяни використовують як щит, щоб ховатися за ним від українських протикорабельних
засобів. Отже, українці в цивільні об'єкти не стріляють. Ну, ми звикли, що російські окупанти завжди використовуються задля щиту або ось цивільні судна, або жінок, або дітей. Таких випадків було вже достатньо багато. Тим часом міський голова Львова опублікував інформацію для тих, хто здає житло у місті, якщо там або готель, або орендодавець здає своє житло за цінами вищими, ніж до військовий час, до воєнний час, він буде вважатися мародером. Про це пише міський голова Львова Андрій Садовий. Дійсно, тут важко не погодитись. Кому війна, кому, як то кажуть, заробити. Зараз деякі бізнесмени починають масово піднімати ціни на продукти. І тут мова не йде навіть у 2-3 рази. Деякі на 5, на 6 разів піднімають ціни на ті чи інші продукти. Те саме стосується і житла. Ось у цей час ми маємо усі об'єднуватися і не шукати приводу, як його заробити. Заробляти будемо потім. А зараз усе треба віддавати, ну і намагатися якомога більше віддавати на допомогу Збройним силам України, адже саме від цього залежить, зокрема, і від цього, як швидко ми переможемо російського окупанта. А вже потім будемо заробляти собі статки, вже потім будемо відбудовувати інфраструктуру. Ось сьогодні я озвучував інформацію. Олександр Ярославський, відомий харківський бізнесмен, продає свою яхту за 50 мільйонів доларів і усі ці кошти направить на допомогу своєму місту, на допомогу зруйнованій інфраструктурі, щоб відбудували якомога швидше. Зараз з нами на зв'язку Наталія Турчак, речниця. Я перепрошую, зараз Тетяна Самко з Херсону долучається до нашого ефіру. Пані Тетяна, я вас вітаю. Вітаю, Яна, перепрошую. Щойно стало відомо, що повністю Херсонська обласна державна адміністрація, саме будівля, вона повністю під контролем російських окупантів, але завчасно до цього всі документи були, наскільки відомо, від голови нашої ОДА Геннадія Лагути були знищені, а самі всі структурні влади переміщені в оперативний штаб у певному місці, яке не повідомляється. Тобто нічого, так би мовити, не загрожує в плані секретності інформації. Але дійсно будівля повністю під контролем, тобто там зараз перебувають російські окупанти. Якщо говорити про загалом про ситуацію в місті, то сьогодні нарешті люди вийшли в місто. Дуже багато черг, відкрилися деякі магазини, деякі аптеки, деякі зоомагазини. Тобто черги величезні. Люди стоять по 2-3 години, але хоча б вони мають змогу купити те, що їм необхідно, або те, чого потребує наразі їхні домашні улюбниці або інші. Да. Але в місті дійсно дуже велика ситуація, катастрофічна, я б сказала, із медикаментами та продуктами. Крамниці порожні, майже нічого не залишилося. Порожні стосовно перших засобів гігієни, це в першу чергу памперси для дітей. Тобто не вистачає цього і наразі йде, так би мовити, перемови з Офісом Президента, з російськими окупантами, аби вони дозволили в'їхати в область, не лише в місто, а взагалом в область, гуманітарному конвою і завезти хоча б продукти харчування, ліки і речі першої необхідності. Так, ну, власне, я знаю, що вчора ваш міський голова, я не знаю, що він там проводив, перемовини, домовляння, але начебто дозволили облаштувати ось цей зелений коридор. Власне, да, є така інформація, але це не перемовини, як зазначає наш міський голова Ігор Колихаєв. Це просто певні вимоги, які наразі мають дотримуватися херсонці, аби місто хоч якось функціонувало, аби в нас запустилися хлібзавод, якісь певні магазини, і щоб більш-менш було безпечно, тому що вчорашню ніч і весь день лунали постріли, вистріли, руйнувалися будинки, горіли пожежі. І
дістатися туди. Рятувальники наші просто не могли. Зараз в нас існує комендантська година з 8 до 6 ранку, в який час не можна, аби виходили люди чи інші, да, там машини виїжджали, крім певних служб спец. Також в нас домовленість, так би мовити, про те, що виїжджають у місто лише машини, які везуть медикаменти або гуманітарну допомогу. В них обов'язково мають бути опущені вікна і мають мати помітку білий прапор. Тобто, і на першу вимогу, звичайно, вони мають бути готові зупинитися і надати машину для перевірки російських окупантам. Те ж саме стосується і звичайних перехожих. Лише по одному, по два можна ходити і також зупинятися в разі чого і предоставляти їм все, що вони потребують, так би мовити. Але це вимушені засоби, заходи, безпеки, аби все-таки місто просто не залишилося без їжі, без ліків, без взагалі без нічого, тому що інакше би просто, ну, я не знаю, що сказати в цьому випадку, але б місто просто зупинилося б у своєму функціонуванні. І також є інформація, що наразі в нас біля Херсону в Чорнобайці є птахофабрика, де понад 3 мільйони кур залишилися без їжі, без корму. І якщо незабаром туди не достатися не буде надана їжа, то вони просто почнуть гибнути, а це трупний запах, і це також екологічна певна катастрофа. І тому наразі знову ж таки міський голова і голова ОДА, вони вирішують це питання, аби або роздали б це все, що є, яйця і птах людям, або якось туди доправити їжу. Ну, ось, власне, дивіться, повідомляють, що птицю та яйця з птахофабрики у Східному будуть роздавати людям, щоб уникнути катастрофи. Так, от з'явилася ця інформація, але ще немає можливості це реалізовувати. Тобто, лише сьогодні почали перші спроби реалізовувати безкоштовно хліб та воду, але черги величезні, не вистачає цього, тому що черги по 400, по 500 людей, і люди просто не встигають розвозити усі, так би мовити, райони і надавати. Тобто, так само вирішується питання і стосовно птахофабрики, аби роздавати цих кур та яєць, але це за околицями міста. І тобто їм тоді треба подолати блокпости. Я так розумію, що на руки видається лише одна хлібина, так, пані Яна? Так, так. Лише одна хлібина, і її не розрізається ціла хлібина в одні руки. Якось так. Але люди намагаються пробувати взяти і собі, і з сусідами, якісь пожилим або інвалідам, але ця інформація нас досі не підтверджена. Тобто я не можу сказати, чи дійсно йдуть на поступки і дають людям, чи не йдуть, але можу сказати, що дуже розгорнути волонтерський рух у нашому місті. Тобто волонтери, вони закупляють і ліки, те, що залишилось, або перекупляють і продукти, і вони мають списки адрес або певні точки роздачі, де вони це все роздають. Тобто, що можна так отримати допомогу. Я правильно розумію, що зараз у місті немає українських військових, немає представників Нацполіції, немає представників сил тероборони? Цю інформацію я вам не можу підтвердити, тому що уся інформація стосовно тероборони Нацполіції, вона наразі не підтверджується. Тобто, наскільки мені відомо, вони залишки залишилися у місті, але конкретно дещо не повідомляється, аби убезпечити цих хлопців. Так, звичайно, звичайно. Дивіться, а ось щодо дій російських військових, як вони себе поводять? Тому що я вчора дивився кадри з Херсону, але вони ходять як сліпі котята, не знають, що робити їм. Ну, вчора з'явилося багато відео, де вони просто грабували, так би мовити, наші продуктові магазини, аптеки. З'явилося відео після цього погрому. Тобто вони не знають, як себе поводити, вони не знають міста, вони не йдуть, так би мовити, на контакти, вони з собою групками. А також з'явилося відео, я бачила, в одному з мікрорайонів було начебто або у полон, або просто пригрозили, тобто людину положили на асфальт, руки були за головою, потім кудись їх відвели. Але куди не зрозуміло, тому що камера вже не могла за ними простежити. Маємо надію, що
цим хлопцям все гаразд. Так, я також дивився ці кадри. Скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли цивільні, можливо, намагалися знешкодити групу росіян? Так, були випадки. В ніч на 1 березня вже стало відомо, що загинуло 13 хлопців. Це віком до 30 років. Зібралася і тероборона, і просто добровільці, які пішли у відкриту на них із коктейлями Молотова, з якимись певною зброєю. Було більше, наскільки мені відомо, більше 30 людей, частина з них врятувалася, але ця інформація досі не підтверджена, але 13 точно загиблих, це підтверджено, тому що вчора була можливість і добровольці пішли у той парк, де вони були, де вони лежали і зібрали ці тіла та поховали на місцевому кладовищі. Сама місцева обласна влада, як зараз коментують цю ситуацію, що, можливо, обіцяють, як все ж таки заспокоюють? Тому що я знаю, українські військові сказали, Херсон, протримайся, скоро ми зачистку зробимо. Так, то ця інформація йде від місцевої влади, обласної влади. Наразі лише є прохання, аби ми не місцеві жителі не провокували, да? Трохи, так би мовити, потерпіли, тому що все-таки ми залишаємося під українськими прапорами. В нас наразі якби немає такого, як учора, лиха в цій катастрофі, і тому вони лише коментують те, що мають змогу, да, заспокоїти і щоб не провокували, тому що вони запевняють, що військові знають, що робити, і військові незабаром, вони не нас не покинули, просто є певні стратегічні операції, які зараз розробляються, і дається певний час для підкріплення, тому що наразі у нас в Херсоні, ну, коли війшли військові, у нас було порівнянні з Миколаєвом не така потужна збройна сила, і незабаром вони запевняють, що місто все-таки буде зачищено, але вони, наскільки мені відомо, дуже хвилюються за те, що російські окупанти розповсюджилися майже по всьому місту в дуже населених житлових кварталах, і вони хвилюються за те, щоб просто місцеві жителі не використовували як щит. Тому вони вкотре наголошують, що евакуацію вони не проводять, не потрібно сідати у якісь автобуси, у якісь машини. Уся інформація про евакуацію буде лише на офіційній сторінці або міськради, або ходи. Так, Яна, а скажіть, а можливо є якась інформація щодо кількості цих російських окупантів саме у вашому місті, або ми не знаємо, може якось навскидку? Чесно, не можу сказати, тому що вчора, якщо порівняти, то дуже багато було техніки і людей. Наразі їх скупчена фіксується трошки менше, тобто їх уже так не бачимо ми на кожному вулиці, але точних цифр ніхто не може сказати, ніхто не може підрахувати. Також на сьогодні стала нам відома інформація, що у Чорнобайці аеропорт, де також було багато техніки зосереджено, була розгромлена за допомогою Миколаївської області. І тому йде чутки, що їх стало набагато менше. Але порівняно з ним також з'являється інформація, що йдуть нові колони з Криму. Їх вже помічають у сусідніх, так би мовити, селах, які розташовані між Новою Каховкою та Херсоном. Повідомляють, що йдуть порожні автобуси, тобто для евакуації, скоріш, людей, які потім будуть використовуватися як живий щит. Але ця інформація наразі ніким не із офіційної влади не підтверджена. Тобто це все лише розповсюється між людей, і тому ось така от на даний момент ситуація. Так, і ще одне коротеньке уточнення щодо ситуації з супермаркетами, з магазинами. Ну, хоча б якісь продукти на полицях залишаються чи ні? Ну, можу сказати по власному, да, досвіду. Продукти залишилися, солодощі, залишилися певні якісь крупи, частина круп, які не використовуються так, в загальному використанні, і залишилися фрукти. Ось це такий основний баланс, що залишилося. Що говорячи про консерви, то їх немає. М'ясо можна купити або рибу в окремих магазинах, куди завозять. Тобто є певні завози, повідомляється про те, що туди завозиться, і люди відстоюють чергу. Алкоголь прибрали повністю з
Спалиць. І ну, є потреба саме, і знаю, що не можу знайти дитяче харчування, тобто його також немає на полицях. Якось так, така ситуація. А ринки працюють у вас зараз? Наразі не працюють, працюють певні точки роздачі або певні якісь ларьки, якби так можна сказати. Тобто, куди насмілюються люди йти, виходять і працюють. Але вони працюють не увесь день, а там на 2-3 години відкрилися і розпродають або не роздають, тому що також є такі випадки, що у нас магазини, крамниці невеличкі, вони просто роздають продукти людям, усім бажаючим, безкоштовно. І ось якось так. Так, і щодо сигналу українського телебачення, чи все у вас працює? У нас працюють частково, сигнали глушаться, тобто деякі канали пропадають, деякі працюють, але в основному усі канали зараз є у мережі, просто що в залежності від району і від способу трансляції, деякі з них можуть трошки ну, пропадати на певний час. Але загалом по місту. Да, що у нас де заглушка, тобто багато не можуть дозвонитися, тому що немає сотового зв'язку. Інтернет також у багатьох людей пропадає. Зяна, я дуже вам безмежно вдячний за надану інформацію, тому що нам важливо знати, що відбувається у Херсоні. Частково так надходить інформація, немає загальної картини. Ви, по суті, зараз повністю все змалювали. Тримайтеся. Я впевнений, що скоро українські військові звільнять ваше місто від цієї нечисті. Потримайтеся трохи. Все буде Україна. Все буде добре. Дякую. Дякую, що долучилися. Це була журналістка, я так розумію, з Херсону. Розповіла нам про те, що відбувається зараз у їхньому місті. Ну, звичайно, ось навіть не віриться ось чути зараз, що там наразі у цьому місті російські військові ходять, топчуть нашу землю, займаються мародерством. Ось сьогодні повідомляють про те, що зайняли обласну державну адміністрацію. Якщо нас зараз дивляться в Херсоні, величезне прохання, просто не провокуйте цих окупантів, цих терористів. Трохи потерпіть, трохи почекайте. Скоро всі ми впевнені, наші Збройні Сили України зроблять зачистку від цієї нечисті, тому все буде добре. Тим часом адміністрація президента Сполучених Штатів Байдена звернулася до Конгресу Сполучених Штатів з проханням схвалити виділення 32,5 мільярдів доларів на підтримку України. Про це повідомляє The Washington Post. Знову не виходить з голови ось слова Яни, мешканки Херсона, щодо того, цивільні власноруч намагалися все ж таки знешкодити окупантів. Ті почали стріляти. Загинуло 13 людей, щойно про це нам повідомили. Але з іншого боку, в багатьох українських містах, куди заходять, якщо туди заходять російські військові, виходять мирні люди і голіруч намагаються прогнати ворога. Ось, зокрема, в Мелітополі я вчора спостерігав за тим, як багатотисячна все ж таки армія мирних жителів вийшли на вулиці, нічого і нікого не лякаючись, і почали все ж таки гнати окупанта. У нас є шматочок відео, давайте з Мелітополя подивимось. Це лише невеликий фрагмент вчорашньої, можна сказати, ходи у Мелітополі. Дуже багато людей зібралося, вони йшли прямо ось так на російських військових, які відкривали вогонь по мирному населенню. Ось повідомлялося, що одного хлопця поранили. Ну, ось так. Зараз ми долучаємо до ефіру Олександра Коваленка, військового глядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю. Здравствуйте. Дякую, що долучилися. Знаєте, ми щойно спілкувалися з мешканкою Херсону. Вона нам, ну,
Повну картину, можна сказати, змалювала. Там зараз російські окупанти, які зайняли обласну державну адміністрацію. Є проблеми з продуктами, начебто там зараз збираються влаштувати зелений коридор, але ситуація є дуже складною. Я так розумію, військових там зараз немає, але з іншого боку вони повідомляють, що скоро там будуть, зроблять зачистку. Треба тільки потерпіти. От скажіть, будь ласка, що зараз робити місцевій владі, обласній владі, що робити тим людям? Что ж, ситуация действительно относительно гражданского населения очень сложная. В первую очередь отмечу, все те населенные пункты, все те села и города, которые на сегодняшний день находятся под контролем оккупационных российских войск, в первую очередь, это временно. И мы уже сегодня могли слышать о том, что наши вооруженные силы начинают от оборонительной, позиционного сопротивления российской оккупации переходить в контрнаступление. Поэтому так или иначе зачистки будут проходить. Это первый момент. Второй момент – это то, что, учитывая ту стратегию и тактику, которую используют российские оккупационные войска, они не контролируют территории. Я всегда на это обращаю внимание. Они не контролируют территории Украины. Они контролируют, в первую очередь, трассы, и то не всегда, трассы, дороги, магистрали общего пользования – и некоторые населенные пункты, которые им удается захватить. Не полностью. Например, Херсон в настоящее время нельзя назвать оккупированным городом, поскольку он частично, действительно там присутствуют российские войска, а частично этот город не контролируем российскими подразделениями. И таким образом говорить о стопроцентной какой-то оккупации не приходится. Аналогично и территориально. Есть большое количество в той же самой Херсонской области, на, опять-таки в районе Херсона, да, есть огромное количество населенных пунктов, сел, которых российских оккупантов даже не видели, но при этом в которых имеются достаточные силы для оказания сопротивления. А также присутствуют, соответственно, подразделения вооруженных сил Украины, которые ждут того часа, когда вступить в бой с противником, зачистить тот или иной населенный пункт. Всему свое время. Ну и третий очень важный момент касательно непосредственно угроз гражданскому населению. Дело в том, что да, когда будет проходить зачистка, когда будет проходить уничтожение врага, безусловно, есть определенный уровень угрозы для гражданского населения. В том числе мы можем видеть то, что российские оккупанты, например, они совершенно не гнушаются тем, что обстреливают гражданские объекты, жилые комплексы, кварталы и так далее. Ну, собственно, для них это совершенно никакая не морально-этическая проблема обстрелять гражданское население. Это первая угроза. Вторая угроза, конечно же, во время боестолкновений, серьезных боестолкновений, так или иначе, но пострадают и гражданские постройки. Это как бы, увы, но это не идеальный случай, когда все пройдет совершенно гладко. Поэтому для гражданского населения есть два варианта. Либо покидать такие населенные пункты, но опять-таки при этом возникает угроза того, что они могут попасть под обстрел тех же самых российских оккупантов, которые могут воспользоваться подобного рода эвакуацией мирного населения в своих коварных целях, именно создать вот такую провокацию, уничтожить колонну с эвакуируемыми жителями и обвинить в этом, например, Украину. Да? Вот посмотрите, что вытворяет эта нацистская власть. То есть это как раз будет в парадигме российской пропаганды. Но есть и второй вариант. В случае зачистки, начала контрнаступательных действий, спуститься в подвалы и дожидаться, когда этот населенный пункт будет освобожден. На мой взгляд, это в данном случае оптимальный вариант. Ще один сценарій можливий, щоб окупант здався? Безусловно, конечно. Дело в том, что враг на сегодняшний день наш, он очень деморализован. Он не просто деморализован, он находится в постоянном психологическом напряжении. У них сейчас серьезно нарушена логистика. Они не получают достаточного количества боеприпасов, горюче-смазочных материалов, в конце концов продовольствия. Они сейчас занимаются мародерством. Не мародерством в плане того, чтобы залезть в пустующий дом, собрать все золото, деньги, драгоценности, вынести, например, какие-то ценные предметы. Они залазят сейчас в дома, в магазины просто, чтобы взять еды. Им не хватает сейчас именно продовольствия.
те подразделения, которые продвинулись достаточно далеко, ну, например, те же, которые находятся в Херсоне, у них практически закончились их просроченные сухпайки. А подвоз продовольствия – достаточно серьезная проблема с логистической точки зрения, потому что эти конвои находятся сейчас в том числе и под ударом. Используется ряд поражающих средств, технических средств, не буду называть, посредством которых уничтожаются колонны с ГСМ, уничтожаются колонны с продовольствием, колонны с боеприпасами. При этом работает тероборона. О чем я и говорю, что то, что они продвинулись перед трассами и магистралями, еще не означает, что их колонны не перехватывают. Их колонны в той же самой в южных областях, в северных, восточных, перехватывают на трассах, на дорогах представители теробороны и вооруженных сил Украины. Наши группы, наши подразделения, наши средства действуют и просто не позволяют им своевременно доставлять все необходимое передовым, скажем так, оккупационным подразделениям. То есть они сейчас находятся в настолько сложной ситуации, что не исключены случаи, когда они будут либо сдаваться, либо своим ходом будут уходить. Но тут тоже возникает такая проблема, что не всем удастся уйти своим ходом, потому что не хватит просто банально некоторым подразделениям топлива. А пешком далеко не уйдешь. Поэтому в любом случае количество пленных со стороны российских оккупантов будет у нас пополняться и пополняться в дальнейшем. Так, пане Олександре, давайте до Одеси. Ось постійно надходить інформація, що в бік нашого міста рухаються 4 кораблі. Зараз дійсно існує ось загроза вторгнення російських десантників? Ну що ж, я хочу напомнити, що навіть 24 числа, когда началось вторжение, появилось очень много информации о том, что под Одессой высадился десант, что не оказалось правдой, а все-таки было фейком. Угроза эта существовала всегда, даже на протяжении фактически 8 лет той гибридной войны, которая велась. Сейчас эта угроза лишь катализировалась еще больше. Другой вопрос. Российская Федерация могла высадить десант под Одессой на протяжении всей этой недели, но не воспользовалась этой возможностью. Фактически, даже в первые два дня, в первые 48 часов, у нее куда больше было шансов провести успешное десантирование под Одессой, чем фактически сейчас, когда город более чем просто готов встречать российских оккупантов и отнюдь не с распростертыми объятиями. А помимо 5.45 еще и коктейли молотом в руках. Сейчас высадка подобного рода десанта, особенно не самые лучшие, кстати, погодные условия, будет для российских подразделений катастрофой. Я хочу напомнить о том, что у нас еще есть целый ряд поражающих средств, начиная от артиллерии, ствольной и реактивной, и заканчивая противокорабельным ракетным комплексом «Нептун», который может отработать данные большие десантные корабли, которые как раз подпадают под возможности ракеты Р-360. Поэтому если они предпримут подобного рода десантирование, оно закончится для них катастрофой. Ну, ось тут хочеться зрозуміти, Україна може завдати удару до висадки десанту по цих кораблях чи вже після висадки? Конечно же, как до, так и после. Следует понимать, что какие-то из кораблей, безусловно, достигнут своей цели. Могут достигнуть берега, опять-таки, Одессы, либо Одесской области, в каком-либо из регионов. Но тогда их, конечно же, уже встретят выдвинувшиеся в том направлении подразделения, опять-таки, артиллерии, артиллерийские подразделения, ну и, соответственно, пехотные соединения. То есть встречу им могут организовать, соответственно, как непосредственно в Черном море, что будет само собой обусловлено использованием соответствующих средств, так уже и при высадке. То есть какая-то часть будет уничтожена на подходе, какая-то уже при высадке. То есть 100% невозможно гарантировать того, что все будет уничтожено в Черном море. Хотя непосредственно на подходе к нашему городу не исключено, что при поражении одного из больших десантных кораблей будет принято решение, чтобы развернуть всю боевую группу и вернуться в места расположения на территории оккупированного полуострова Крым.
Так, і ось щойно з'явилася інформація, російська армія поновила бомбардування міста Ізюм, це Харківська область. Я так пов'язую все це з перемовинами, які мають відбутися сьогодні о 14-й годині. Конечно, конечно. Я напомню, что первый раунд переговоров ознаменовался чем? Он ознаменовался тем, что российские оккупационные войска устроили массированный обстрел украинских городов, в частности Харькова. Поэтому Россия, безусловно, под нынешние переговоры, под второй раунд, организует какую-либо кровавую акцию. Не исключено, что это будут обстрелы, бомбардировки. И в том числе я не исключаю, что даже вот эти вот большие десантные корабли, которые сейчас подходят к нашему городу, они тоже этакий элемент давления и шантажа, чтобы Российская Федерация, которая сейчас находится в крайне невыгодном положении, все-таки добавить какие, кажется, каких-то козырей. Но на самом деле это никакие не козыри, потому что с первым, ушедшим на дно большим десантным кораблем, она окажется в еще более уязвимом положении. Так, а чи можуть ці кораблі просто відкрити вогонь по місту і, а потім собі піти? Сами БДК, сами большие десантные корабли, нет, они не могут вести огонь по городу. А вот относительно боевых кораблей, таких как ракетный крейсер «Москва», а также имеющиеся на вооружении Российской Федерации малые ракетные корабли, корветы, а также подводные лодки «Варшавянка», кстати, которые представляют наибольшую угрозу на сегодняшний день, поскольку они могут фактически подходить к береговой линии незамеченными. Вот они представляют серьезную угрозу, поскольку они вооружены, в частности, если говорим про «Варшавянки», то они вооружены крылатыми ракетами «Калибр». И подходя в непосредственной близости к нашему городу, ну, они могут даже не столько город наш обстреливать, а обстреливать из Черного моря даже Киев. Поэтому, да, такого рода акции они не исключены. Но, опять-таки, это ГАГа, это военное преступление. Ну, и мы имеем дело с военными преступниками, от них нужно ожидать абсолютно всего. Так, пане Олександре, дуже вам вдячний за те, що ви долучилися до ефіру. Спасибі за аналіз ситуації, що складається. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив». Тим часом Іспанія надійшла Україні 1370 протитанкових гранатометів і 700 тисяч патронів. Ось така інформація. І також є повідомлення від Нацполіції України на території ГУНП в Херсонській області. Підступно проникли окупанти, які могли залишити після себе у будівлях та навколо вибухонебезпечні предмети. Тому Нацполіція звертається до жителів Херсону не намагатися потрапити на територію головного управління Нацполіції в Херсонській області та в управління Служби безпеки України. Ось так, ми і надалі пильно будемо спостерігати за тим, що відбувається і, зокрема, в Херсоні. Ми тримаємо на пульсі кожен клаптик української землі, спостерігаємо за тим, що відбувається. Вже ось повідомляють про те, що Збройні Сили України почали контрнаступ, тобто час просто захищатися закінчився, ми вже почали відвоювати свої міста, так буде і надалі. На цьому я з вами прощаюся. Для вас протягом останніх 4 годин працював Євген Салтан. Спасибі, що дивились. Ну а далі з останніми новинами України та Одеси моя колега Саша Дементьєва. Так, Женя, вітаю. Маю на руках оновлений випуск. І все, що знаємо станом на цю годину, розкажемо за мить.